двох сетів вони грають, до 6 геймів. От, і хто виграв, той проходить далі, хто програв, вилітає. Є учасники як і серед хлопчиків, так і серед дівчат, які входять в десятку кращих в Україні. Представники з Франківська. І серед дівчат, і серед хлопців вони входять в десятку кращих в Україні. Там є представниця, дівчинка і хлопчик. От, тобто вони якби фаворитами рахуються. Тернопільська команда – це приблизно троє-четверо чоловік тут приймають участь. Теж непогані гравці.